київські школярі незабаром підуть на канікули. Триватимуть вони аж 3 тижні. Навчання в більшості шкіл завершиться 22 грудня, а вже з 26 розпочнуться зимові канікули. Повернуться учні за шкільні парти 15 січня нового року. Однак в деяких навчальних закладах вчитимуться аж до 29 грудня. Зате відпочиватимуть до 19 січня 2018.